Переконаний, що ключовим нашим завданням це є створення потужної української армії і вступ України в НАТО. І я дуже гордий з того, що український парламент своїми рішеннями зробив усе можливе для того, щоб ми змогли розбудувати потужну українську армію, сформувати нові види військ, виділити кошти на соціальний захист і на забезпечення українських військових. І це в великій мірі заслуга і нашої команди, тих людей, які в парламенті працюють, від голови комітету Пашинського, присутній Юрій Береза, Тетерук, Андрій Левус, Артур Герасимов тут присутній, і це робота всієї команди. Я хочу їм подякувати сьогодні теж на з'їзді. І не маю жодних сумнівів, що українська армія, яка стала сьогодні однією з найпотужніших в Європі, стане скоро однією з найпотужніших армій в світі. І я глибоко переконаний, і говорю дуже часто це нашим партнерам з НАТО, і Генсеку, і керівнику парламентської асамблеї НАТО, про те, що сьогодні і НАТО потрібно Україні, але не менше і Україна потрібна НАТО. Тому що українська армія здатна виступити гарантом безпеки не тільки України, а всього регіону, всього східного флангу НАТО. І це добре розуміють наші друзі і партнери з країн Балтії, з Грузії, з Молдови, з якими я перебуваю в постійному діалозі. Вони розуміють, що українська армія по ефективності, по логістиці може бути надійним гарантом не тільки безпеки своєї країни, а й допомоги їхнім країнам у випадку гібридної агресії Російської Федерації.